Вітаю вас на телеканалі НТК «Події дня п'ятниці» 22 лютого у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Понад два роки в Україні діє програма, в рамках якої люди можуть отримати медикаменти безкоштовно. В майбутньому, можливо, це буде розширюватися, тому що досвід ми вже певний набули за ці роки. Вона популярна програма. Тренди локального бізнесу. В Коломиї відбувся форум для місцевих підприємців. Запит на такі заходи є дуже великий, але вони є ще не такі популяризовані, не такі розкручені. У третій школі міста Коломиї ми вирішували, як боротися із булінгом. Наша мета – запобігти проявам булінгу. Тепер про це та інше більш детально. Монетизація субсидій. Нараховувати житлові субсидії, як і раніше, будуть органи соціального захисту населення, а от виплачувати їх пенсіонерам – Пенсійний фонд України. Нагадаємо, уряд прийняв рішення, згідно із яким тепер за оплату комуналки людям даватиме держава живі гроші. Живі гроші за оплату комуналки. Уряд України вирішив, так буде чесніше і справедливіше, а ще навчить людей економити. Прийняв відповідне рішення і вже з березня українці отримають відшкодування цих пільг по-новому. Це стосується і пенсіонерів, які мають право на житлові субсидії. Одночасно із сумами пенсій у березні місяці вони, відповідно до своєї дати, одержать також і суму перерахованої субсидії. Ці суми будуть визначати розміри і право, звичайно, територіальні органи управління праці і соцзахисту. Вони нам нададуть відомості, але перераховувати в цій ситуації буде саме пенсійний фонд. Тобто ми здійснимо нашим пенсіонерам-субсидіантам перерахування одночасно в дату виплати пенсії, розмір пенсії і суму субсидії. Людям, які отримують пенсії через установи банку, отримають смс-повідомлення про зарахування суми пенсії і субсидії, розповідає Галина Григорчук. Тобто в один день надійде дві суми коштів. Тим, хто отримує пенсії через Укрпошту, гроші принесе листоноша. Знову ж таки, дві суми за двома відомостями. Я хочу звернути особливу увагу наших одержувачів пенсії на те, що не треба звертатися в управління праці чи до органів пенсійного фонду з додачею будь-яких додаткових документів. Це не потребує додаткового звернення, додавання будь-яких документів. Чому саме пенсійний фонд буде перераховувати суми субсидій, а не управління праці? З тих причин, що в нас є база за одержувачів пенсії, ми маємо дані про відкриті рахунки карткові їхні, і також маємо вже дані, що стосується поштових відділень, за якими здійснюється виплата нашим одержувачам пенсії. Тобто це є зручно, це не треба додатково нашим громадянам відкривати рахунки, щоб одержати цю суму. Решта категорія громадян, котрі не є одержувачем пенсії, також одержать суми субсидії перераховані, але це здійснювати буде Ощадний банк. Щодо права і розміру визначення житлових субсидій, треба звертатися до органів соціального захисту населення, адже пенсійний фонд лише перераховуватиме кошти, наголошує Галина Григорчук. Перерахування коштів у нас буде здійснюватися по графіку виплати пенсій з 4 по 25 березня. Тобто, наприклад, я одержую 5-го числа, то одночасно із своєю пенсією я одержу чи через банк, чи через Укрпошту, одержу і суму пенсії, і інша сума – це сума субсидії. Повідомлення про те, про розмір, про право і всі ці моменти, які зв'язані із перерахуванням субсидій, монетизацією, надійдуть нашим громадянам через Укрпошту. Буде доставлені кожному повідомлення, в якому буде сам механізм все розписано. Тобто буде повідомлено, чому саме така сума є до виплати по субсидії. З 1 березня пенсійний фонд виплачуватиме пенсію у підвищеному розмірі із проведенням індексації. Вона залежатиме від стажу і заробітку пенсіонера, взятого для призначення пенсії, розповідає Галина Григорчук. Тобто суми індексації будуть індивідуально визначені за матеріалами пенсійної справи. Я хочу звернути увагу наших одержувачів пенсії на те, щоб вони розрізняли і контролювали, що буде пенсія, а що субсидія. Бо щоб не було таких моментів, що подумають, що окремою сумою ми будемо платити індексацію у березні. Ні, ми будемо виплачувати пенсії у березні уже в підвищених розмірах з проведеною індексацією. Коефіцієнт індексації, сама формула визначається
50% від середньої заробітної плати буде становити і 50% від індексу інфляції. На сьогодні ми ще не проводимо такі перерахунки, ми провели тільки текстові, і вже з понеділка в нас будуть проведений перерахунок, і ми вже будемо знати в розрізі кожного пенсіонера про суму підвищеної пенсії. І вже одержуючи їх, кожен пенсіонер нас зможе в березні місяці з'ясувати в територіальному органі пенсійного фонду, чому саме такий розмір. Про це ми вже будемо, як кажуть, конкретно і детально говорити пізніше. До слова, в області проживає 354 тисячі пенсіонерів, 85 тисяч із них мають право на монетизовану субсидію. Скільки наших краян мають таке право, наразі невідомо. Дані уточнюють. Доступні ліки. Понад 2 роки в Україні діє фармацевтична програма, в рамках якої люди можуть отримати деякі медикаменти безкоштовно або з незначною доплатою. Це препарати від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу, бронхіальної астми. Чи користуються коломияни урядовою програмою «Доступні ліки», дізнавалася наша журналіст Марія Струк. Пану Миколі 88. Чоловік каже, болячок вистачає. А нещодавно у нього діагностували ще й серцево-судинне захворювання. Медики призначили лікування. Чоловік скаржиться, грошей із пенсії заледве вистачає на харчування, не те, щоб на ліки. Однак почув у геріатричному пансіонаті про урядову програму «Доступні ліки». Звернувся до сімейного лікаря, отримав рецепт та безкоштовні ліки в найближчій аптеці. Серцем. Та ще, ну, чим 78, 8-й рік, то чим може хворіти? Та то що було? Ліки, як отримав, написали мені тут рецепт, я пішов в аптеку. Ага. І там пара копійок доплатив. Програма «Доступні ліки» діє в Україні з 2017 року, розповідає сімейний лікар Мирослав Кархут. Список медикаментів постійно оновлюється. Цьогоріч отримати безкоштовно або придбати із суттєвою знижкою можна 257 лікарських засобів. В них входять 23 хімічні формули або 23 непатентовані препарати. З них 17 від захворювань серцево-судинної системи. 3 препарати для лікування цукрового діабету другого типу і ще 3 препарати для лікування бронхіальної астми. Лікар сподівається, що програма розширюватиметься і список доступних ліків поповниться новими препаратами. Також повідомляє, що з квітня передбачається введення електронних рецептів. Я думаю, що в майбутньому, можливо, це буде розширюватися, тому що досвід ми вже певний набули за ці роки. Вона популярна програма, будемо так казати. Ну, не всі пацієнти з цими недугами користуються цими ліками. Ну, хтось може собі забезпечити кращі ліки з закордонних фірм. Хтось не може, якісь менш фінансово забезпечені, то він може скористатися цією програмою. І фактично кожен громадянин України, кожен житель України може, звернувшися до свого сімейного лікаря, терапевта, обстежившись і включитися в цю програму, якщо ці препарати йому підходять, лікар підбирає чи один, чи два, чи комбінацію декількох препаратів, і ці препарати хворий отримує після того, як лікар випише рецепт. Є спеціальні рецептурні бланки, там є така, ставиться ще одна додаткова початка, що підлягає відшкодуванню. І хворий собі в любій аптеці, більшість аптек нашого міста задіяні в цій програмі. Ми виписуємо рецепт на діючу речовину, відповідно дозу і кількість таблеток. Хворий звертається в аптеку, в аптеці йому пропонують декілька препаратів, 3-4 препарати різних виробників із відповідно з різною доплатою. Чи там дешевшою, чи до більшою сумою доплати. Хворий собі вибирає по мірі його бажання і можливостей. У Коломиї понад 20 аптек працюють у рамках програми «Доступні ліки». В інтернеті за допомогою мобільного додатку «Ліки контроль» можна перевірити наявність необхідних медикаментів у аптеках. Ознайомитися із списком безкоштовних лікарських засобів можна на сайті Міністерства охорони здоров'я. Розповідає завідувач Центральної районної аптеки Ігор Семенюк і продовжує, що цією програмою у їхній аптеці користуються 200-300 коломиян щодня. Переважно звертаються до нас люди для того, щоб отримати лікарські засоби для курсового лікування. Тобто отримують зразу на місяць, на тиждень, на 2, на 3. Тарас Поп'юк каже, що разом із дружиною вже вкотре беруть в аптеці ліки безкоштовно або доплачуючи. Проте засмучує чоловіка те, що не від усіх хвороб є безплатні медикаменти. Програма «Доступні ліки» вигідна для пенсіонерів, тому що пенсіонери мають дуже малу пенсію. Щоб отримати препарати безкоштовно, необхідно спочатку звернутися до сімейного лікаря,
пройти діагностику, отримати рецепт із зазначеними безкоштовними медикаментами, а вже потім звернутися в ту аптеку, де є наліпка «Доступні ліки». Тренди локального бізнесу. У Коломиї відбувся форум для місцевих підприємців. Організовує захід вже другий рік поспіль Коломийська асоціація підприємців. Цьогоріч його відвідали понад 120 бізнесменів з Івано-Франківської та Чернівецької областей. Таємницями бізнесу з ними ділилися досвідчені та успішні спікери. Форум «Тренди локального бізнесу» – це дійство, яке організовує Коломийська асоціація підприємців. Наразі її учасниками є 20 місцевих бізнесменів, які об'єднані спільними світоглядними позиціями, розповідає очільник організації Віталій Лазарович. Запит на такі заходи є дуже великий, але вони є ще не такі популяризовані, не такі розкручені. І люди в нас до цього не звикли. Віталій Лазарович продовжує. Основне завдання форуму, окрім отримання нових знань, це налагодження внутрішньої комунікації між підприємцями. Кожен десь працював, кожен є десь успішний в якійсь там точці, в якійсь своїй справі, зустрічається і розказують один одному, чим вони можуть один для одного бути корисними і знайомляться. На дійство запросили топових бізнес-спікерів з усієї України. Зокрема, навчали корпоративному підприємництву, тобто рекомендували, як зробити так, щоб наймані працівники піклувались про бізнес, як про свій власний. Говорили і про фінанси. З місцевими підприємцями ділився досвідом Андрій Сисоєв, фінансовий експерт з 15-річним досвідом, який входить в топ-10 фінансових директорів України за версією одного з журналів. Він каже, такі тренінги для невеличких містечок – рідкість. Їх проводять здебільшого у столиці та інших великих містах. Тому, каже, йому було цікаво приїхати, аби поспілкуватись з підприємцями в нашому регіоні. Рушієм економіки країни є розвиток підприємництва і, по-перше, малого та середнього бізнесу. Дуже дякую за запрошення, хлопці молодці, що так організуються. Запросили виступати на форум і Катерину Балановську, директорку міжнародної компанії «Висоцький консалтинг». Працює фірма в Україні, Росії, Білорусі, Казахстані, Америці і Тайвані. Мета діяльності – допомога малому та середньому бізнесу. Тому сьогодні залюбки приїхала у Коломию. Наша ціль, наша місія нашої компанії – це підтримувати підприємців малого та середнього бізнесу для того, щоб вони розвивалися. Тому що завдяки їм тримається економіка нашої країни, нашої держави. Сьогодні я на форумі буду розкривати тему 7 точних кроків побудови системного бізнесу. Тому що для того, щоб бізнес розвивався, для того, щоб його виводити на нові ринки, потрібна технологія продажів та просування, технологія продукту та технологія управління. Тому я сьогодні буду казати, яка технологія управління повинна бути в малому середньому бізнесу для того, щоб його можна було систематизувати. Відвідали дійство понад 120 місцевих підприємців, які напередодні зареєструвались. Це бізнесмени з Івано-Франківської та Чернівецької областей, однак найбільше учасників з Коломийщини. Петро Тимків має власну справу вже більш як 15 років. Каже, сьогодні, аби бути успішним бізнесменом, треба йти в ногу з часом і слідкувати за тенденціями. Зараз трохи є такий, напевно, складний період в бізнесі. Ну, одночас складний, а й з другого боку і цікавий, тому що йдуть великі зміни, дуже швидко рухається світ, рухається потік інформації, тому треба бути напоготові, треба рухатися разом з цілим світом. До слова, усі спікери погодились виступати для коломийських підприємців безкоштовно. Ольга Гериджук, Сергій Угрин, події НТК. Проти булінгу у Коломийській третій школі зустрічалися батьки, вчителі, психологи та фахівці організації АСЕТ. Говорили про цькування у навчальних закладах, агресивну поведінку щодо окремої особи чи групи з метою приниження, домінування фізичного чи психологічного самоствердження. Батьківська конференція у третій школі відбувається щороку. Кожного разу обговорюють різні проблеми. Як подолати булінг – тема цьогорічної зустрічі. Що таке булінг, пані Уляна знає не щоток. Її син, розповідає, часто терпів цькування у школі. У нього одне очко сліпе. Приниження, мабуть, його особистості було. Тобто рукоприкладства не було, але от саме приниження, відчуття того, що він не потрібен в цьому класі, таке було. Причина такої поведінки однокласників до її сина, певна жінка у низькій самооцінці. Пані Уляна каже, як тільки дізналась, що її дитину принижують у школі, звернулася до психолога. Приходила до школи регулярно, розмовляла з дітками, які погано ставились до нього. Ну, якось мирним шляхом давалося нам це
вирішувати. Зараз все гаразд, тому що він, мабуть, в якійсь мірі включив самозахист. З ним працювали психологи наші шкільні, працювала з усім класом. Тобто вона давала їм якісь вправи, щоб зрозуміти причину цього всього. Жінка продовжує: булінг, на жаль, поширене явище у кожній школі. Такої ж думки і директорка третьої школи Любов Бежук. Керівниця закладу каже, тому й вирішила організувати батьківську конференцію на цю тему спільно з фахівцями організації АСЕД, психологами, представниками ювенальної превенції та навіть священниками. Дуже важливим постало питання виховання дітей, питання соціального сирітства і породженого ним булінгу. Наша мета – запобігти проявам булінгу, найбільшого вияву якоїсь жорстокості, і батьків застерегти, як вони мають дивитися за дітьми, на що вони мають звертати увагу. Любов Бежук каже, аби запобігти булінгу, перш за все, батькам варто частіше розмовляти із дітьми. Важливим є не просто запитати, чи дитина поїла, що в неї в школі все нормально, і заспокоїтися, а придивитися уважніше до дитини, до того, з ким спілкується дитина, який в неї настрій, які в неї захоплення, з ким вона товаришує. Директорка розповідає, прикро, але саме соціальне сирітство є найчастіше причиною булінгу. Соціальне сирітство дуже сприяє булінгу. Крім того, ще є кібербулінг, що дуже є небезпечно, бо в нас зараз діти всі оснащені найновішими телефонами, як ми знаємо, і через інтернет вони можуть також на себе накликати дуже багато проблем, і не тільки на себе, і на сім'ю. Аби боротися із булінгом, батьки та представники школи повинні об'єднати зусилля, запевняє пані Уляна, яка вже добре вивчила цю проблему. Я би навіть зробила це обов'язковою дисципліною в школі, де би вивчали от такі моменти. Марина Максимів, Ігор Кофлюк, події НТК. І це все на сьогодні. Ще більше інформації є на офіційному сайті НТК та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Завтра підведемо інформаційні підсумки тижня, що минає. Тож побачимось, хай щастить і до зустрічі.